Всем доброго вечора. Чего ты мене видно? Добрый вечер, добрый, кто заходит, там еще приедете на нас. Вот. Добрый вечер, добрый. Видно, чути? Видно, хорошо. Чекаю до вас питання тоді. Надіюсь, є. Що-то у нас вчора... Як то відео, непонятно. Якщо не просто подивлявся, вообще що попало. Іде нормально, нормально, потім хоп, як наче аудіо налазила дорожка на сцену. Чорт, і що таке непонятно. Вообще не розбереш, що на уроки є. Непонятно. Так що ви вже не обіцюйте. Ну, так. Я не знаю, що це таке. Дело в том, что параллельно за мной еще группа занимается. Там також працює викладач. И я сегодня звонив нашему директору. Директор, каже, нема така сама чепуха. Так, появилося питання. Зараз на екран. Ось. Кому дозволено зупинку? Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії? Знак зупинка заборона за наявності під ним таблички, крім осіб з інвалідністю. Так, мотокреска мотовидів, правильно, таксі, що здійснює посадку або засадку пасажирів, завантаження чи завантаження, да. Відповідь зазначена в пунктах 1-2, мотоцикл нападом заборонено. Правильно, відповідь, правильно, оці два, і таксістам, і тим самим, і інвалідам можна. А чому може таксі? Ну, тому що таксі, мабуть, теж вважається, що це маршрутний транспортний засіб. Так, ще одне питання. При русі в щільному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається не на надто малій дистанції. Як слід вчинити, щоб забезпечити безпеку руху? Інтересно. Скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Збільшити швидкість руху, зменшивши дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Попередньо наступного ззаду водія різким короткочасним гальмуванням. Супер, просто кажу, супер. Питання, звісно, супер. Так, а в чому тут питання? Скоригувати. Ну так, да, тут правильно, це послабивши натисканням на педаль газу. От. Ну це також те саме. Оце питання вже не перший раз попадається. Їх таких ще одне є, наподобі такого. На одному треба відповідати скоригувати, а на другому збільшити швидкість. Тут хитро. Ну тут у цьому питанню скоригувати треба. Так, ще одне питання. О, даже два. Давайте першим. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Перехрестя рівне зазначення доріг. Да? Дати дорогу трамваю. Першим приїхати не можемо. Перехрестя після трамваю чи автомобіля. Ні. Дати дорогу тільки трамваю. Тільки трамвай. Чому? Тому що сірий автомобіль виїжджає на середину, він також пропускає трамвай. Трамвай в цьому випадку, якщо перехрестя рівних зазначення доріг, трамвай має перевагу перед нами водіями. От. І неважливо, є в нього перешкода праворуч, немає у нього перешкоди праворуч, він все одно має перевагу перед нами на перехрестях рівних зазначення доріг. В цьому випадку трамвай проїжджає перший.
Потім приїжджаємо ми, потім приїжджає машина, яка сірий автомобіль, який їде на зустріч. Чому? Тому що, по-перше, сірий автомобіль повинен виїхати по правому дорожньому руху на середину перехрестя, зупинитися, дати змогу водіям, які рухаються йому на зустріч, проїхати, які їдуть йому на зустріч прямо або повертають направо, проїхати, а потім тільки він повинен закінчити проїзд перехрестя. Таким чином сірий автомобіль закінчує проїзд перехрестя. От. Але в даному випадку трамвай проїжджає перший, і ми даємо дорогу трамваю. Так, наступне питання. Що у нас тут? Ви пройдете дане перехрестя. Хороше перехрестя. У нас на перехресті жовтий і фіолетовий на головній дорозі. Першим проїжджає жовтий. Так, не бачу, він з включеним поворотом, це без повороту. Потім фіолетовий, потім трамвай, потім ми. Четвертим. Ну, так, да, тут після жовтого фіолетового трамваю, автомобіля трамвая. Тому що в даному випадку, якщо нам і трамваю дається змога рухатися одночасно, то трамвай має перевагу перед водіями автомобілів. Ті, що на головній дорогі, вони проїжджають першим трамваєм, він поступається дорогу обов'язково, але потім проїжджає третім трамвай і четвертим проїжджаємо ми. А вже білий проїжджає останнім. Так. Я не розумію, чому не останній попросив всіх людей з білим авто в одинакових условиях по суді. Для білого авто ми являємося перешкодою праворуч. Не понял. Так ответ наоборот был, что не последним я. Нет, вы не последним, а останнее проезжаете. Вы проезжаете четвертым. На малюнку 5. 4 машины и трамвай. Вот. Першим проезжает жовтий, потом фіолетовий, потом проезжает трамвай, потом проезжаємо ми. Останнім закінчує, тому що для білого трамвай і ми являємося перешкодою праворуч. Він повинен нас пропускати. Спочатку тих, хто на головній дорозі, потім пропускає нас. Відповів чи ні? Да. Так, ще питання. Ілі будемо потихеньку починати. У нас сьогодні декілька, 4 маленьких темки невеличких. Рух у житловій зоні та пішохідній. Рух по автомайстралям та дорогам для автомобілів. Рух по гірничим дорогам. І міжнародний рух. Це сьогодні. Ну що, почнемо? Перша тема – рух у житловій та пішохідній зоні. Ми вже багатенько про це, я вже розповідав про рух у пішохідній зоні та житловій. Ну, а зараз буде ціла тема про це. Що таке житлова та що таке пішохідна зона? Ну, житлова, я вже розповідав, що житлова зона – це там, де ми мешкаємо. Да, це може бути мікрорайон, двори. От. Садиби. А пішохідна зона – це може бути парк, бульвар, може бути пляж. А це пішохідна зона. Так, ну, звісно, вони повинні відповідними знаками бути обов'язково позначені. От. При русі в таких зонах у пішоході перевага перед транспортними засобами. Але пішоходи не повинні спеціально перешкоджати руху автомобілів. Так, можна ще показати, тобто пішоходи можуть рухатися як тротуарами, так і дорогою. Таким чином. Так. У житловій рух у зоні забороняється. Перше, це транзитний рух. Що мається на увазі, це транзитний рух?
Це рух наскрізь житлової зони, не зупиняючись, можна так сказати. Ну, наприклад, була в мене така ситуація колись. Ми їхали з душі, ну тут рапор, ну раненько їхали, не пам'ятаю, скільки це годин було десь, може годину 9, мабуть. Якраз на 50-50, тобто ювілейний і Вандау, на перехресті клали асфальт. От. І там виникла пробка така сумасшедша. Ми їхали з 602 мікрорайону, доїхали до Широнівців перехрестя з Широнівцями по ювілейному. Тільки приїхали зразу у три смуги пробки. Я вчим кажу, далі ви поворот до другої, до 16-ріка доїдемо і далі в район. Ну, самі район, це я там живу. Кажу, через район проїдемо. Ну, і, звісно, ми повернули в район. І за нами зразу вистрілися всі острілі. Ну, саме розумієте, да? Зібралася пробка, і тут учбова машина з буквою «У» на криші повертав у мікрорайон. Значить, що? Всі зразу поняли. Значить, знає другу об'їзну дорогу. І всі за мною потягнулися, як зміюка, ніхто не випереджав нічого. Ми поїхали через райончик, поїхали біля мого під'їзду і виїхали вже на Вандаву біля газової заправки. Місяць з'їв всією зміюкою. На наступний день така сама чепуха, я кажу, що давай пробучимо дурних. Каже, як? Та зараз зупинимося, зайдемо до мене в під'їзд і подивимося, що вони робитимуть. Ми так і зробили. Ну, вони, правда, недовго стояли. Вони повиходили з машини, розводять руками, що робити. Інструктор додому приїхав, а вони за мною дюрнулись. Ну, правда, їхав хлопець сам, тот самий таксіст. Вони його впіймали, виведе нас. Він каже, ну, поїдьте за мною. І він їх вивів. Ну, це так, як робити не можна. Далі. Забороняється транзитний рух. Стоянка транспортних засобів поза спеціальними місцями, якщо вони вільні. Тобто у нас є такі у всіх житлових зонах, ну, при цьому мікрорайонах є місця для стоянки автомобілів. Вони виділені там, да? Тобто так на газових стояти не можна, а отак на стоянках є місця, де можна стояти. Стоянка, де утруднено проїзд або рух пішоходів. Ну, тут взагалі інтересно. Бачите, він став на тротуар. Скажу так, у нас у мікрорайонах є такі дороги, де дві машини не роз'їжджаються. От у мене, допустимо, біля мого будинку дорога така, що дві машини роз'їжджаються. Але перпендикуляр до мене стоїть п'ятиэтажка, і там дорога вузенька. Колись один красавець таксіст під'їхав, не таксіст, він обичний хлопець під'їхав, обідати. Був свою машину, пішов обідати. Я звичайно, їхав. Ми сигнали. Ну ніяк, тільки задки здавати. А задки здавати там не дуже добре, тому що дорога там вихляє так, що мама не горить. Другий раз я сам попався, не стояв. А потім колись іду гуляю з собакою, а воно стоїть. І дивись, таксіст хлопець від'їхав знайомий. Я тут підійшов, кажу, можеш не сигналити, він не вийде, поки не відпочине. Отак, я говорю, отак, я вже буду скільки раз так став. Ну, хорошо. Той набирає телефон, дзвонить приятелю. Приятель під'їжджає спереду до цього водія і ставить машину так, ну, десь пів метра від бампера, той і той став. І хлопці пішли в садочку у нас там. От, сидять, грають в карти. Ну, я собаку обійшов по дворі там, по сусідньому, по своєму, підійшов, стою, дивлюсь, як вони в карти грають. Тут виходить цей хлопчина, ну мені ж інтересно, чим це закінчиться. Виходить цей хлопчина. І знаєте, що він робить? Він підійшов, такий знімався, нарізався до машини, де потім його щось зупиняє. Так дивиться, одна машина, друга. Підійшов, там вузько. Він постукав по колесу, а машина не сигналить. Ну там дві дев'ятки стояли. От. Він почав сигналити. Пацани грають в карти. Тупо пофіг. От, він потім саме тупе, що він зробив, він підійшов до цих пацанів, каже, говорить, ви знаєте, де ці два придурка? Пацани встають, ми придурки. Так вони його там так ганяли по цьому, він йому розказував, брало дружню руку, що так як робити не можна. Більше він так машину не ставив свою. А от по поводу цього малюнка хочу сказати, знайомий один мій ставив отак от джипа. Джип здоровий, правда, здоровий джип. Тільки тут, бачите, тут заборчик зелененький такий. У нас же заборчиків немає, там просто кущі. І він так далеко тут поставив машину. От. А той поставив прямо напроти під'їзду. Тобто, щоб зайти, треба кущу так відхилити кущу так рукою. І проходиш. Ну, з одного боку можна вийти нормально, а з другого боку треба кущу відхиляти.
І я коли збирався вокруг, дивився, іде дівчина молода з дитиною. Дитини, мабуть, років півтора, може два. Вона йому дає гвіздок. Гвіздок, представляєте? І каже, синок, нарисуй дяді море. І дитина іде, і отак. Я обалдів. Ну, представляєте, правда, я така хвиляста лінія по всій бочині. Ну, я промовчав, думав, хай буде, як буде. Пропала машина. Не було десь з місяць, не було машини. Потім, знаєте, ставить, як це? Він задом став під'їжджати прямо, ну, чуть ли не в під'їзд. Тільки не... Ну, там у нас же, знаєте, як під'їзд, дивишся на під'їзд, вхідні двері праворуч, а з лівої сторони там в підвал. Він отак сюди ліворуч ставить до лавочки сюди ближче, щоб могли люди ходити до, ну, в під'їзд вільно. І на лавочки на цій, на правій можна сидіти, там все. Потім дивився, пропала машина. Ну, пропала і пропала. А у нас там біля гаражів є магазинчик, ну, воно коли жарко, ну, можна зайти, півка там попити таке, от, після роботи. Заходить, дивись, він там стоїть, теж те саме. Ну, вийшли, побалакали, збалакались, я спрашиваю, слушай, а що там до машини, то не бачу. Він, та ти представляєш, як то ставив, а мені царапину таку, я кажу, яку? Він, ні, кажу, не слово із трьох букв. Ну, у них, у таких пацанів, у них це саме позорно, якщо хтось напише слово на скреба, слово з трьох букв. Ні, каже, таку хвилясту лінію зробили. Я говорю, що зробив? Покрасив, ага, скільки дав? $1000. Ну, тоді ще, Бог знає коли. Я говорю, а зараз сюди, а зараз на стоянка. Стоянка, ну, 150 метрів. Від його, даже, ну, від його, де він став всю машину, ну, 150 метрів за моїм дахом, будинком, стоїть стоянка. Береш, постав стоянку. У нас почається гаражі, суд московський і далі стоянка. Так це ж треба було цілих 10 гривень за ніч платити тоді. Я йому кажу, боже, на стоянку, це ж цілих 10 гривень за ніч, 300 рублів у місяць, йолки. Він, та, дура, потім поняв, що я його на ним здіваюся. Ну, чого ти діваєш? Ну, він такий товариш, понимаєте, пробухать $500, да ніфіг діла. А 300 гривень за стоянку, то ні, його жаба задушить. От. А говорю, що ти дивився, то так став, то так, а тепер на стояночку. Він, та ти представляєш, виходить якось сміття виносити, дивлюсь, малолітки які-то сидять. Один спрашує, дядя, не твоя машина? Я кажу, а що? Та ти б, каже, пробував від ріха подальше, а то ми там бухаємо, може хто бутилку кине на четвертому, з четвертого етажа. Я, говорить, по глазам поняв, що кину, то обов'язково. По карманам, ключі в кармані, сів, поїхав, поставив на стоянку. Ну, так, хіба що його проучили. Це для чого, кажу, ребята? Я кажу, це для того, що там, де ви живете, треба мати хоч трохи совісті. Є правило, звісно, дорожнього руху. Я розумію, що ми такий народ, який люблять нарушати якісь правила, якісь закони. Ну, це у нас у крові, це у нас таке є. Ну, треба ж як-то відноситись до других. Біля вас також люди живуть. І отак, як оце робити, так ми можна. Правильно, дітвора малолітки взяли, поробили краску, і вони знімаються селфі. Ну, може ж бути і отак. Оце він отак ставив машину, тільки він і туди, як на неї дивитися, лівіє. Тут заборчик, а там заборчика немає у нас. Він туди лівіє ставив, щоб тут дорога була вільна. Може ж і отак от бути. От. Заборонена стоянка з працюючим людом. Ну, це, я думаю, це понятно, да? Тому що загазованість там, де ми живемо, ну, взагалі нікому не потрібно. Далі, навчальна їзда заборонена. Далі, рух вантажних транспортних засобів, тракторів, самохідних машин заборонений. Крім тих, що обслуговують торгові підприємства, крім тих, що обслуговують громадян, які живуть у цьому районі, а також ті, що належать громадянам, які живуть у цьому районі. Все дуже просто. Якщо у вас була дитяча мрія, це хлопців стосується, покататися на вантажівки. А зараз у вас з'явилася можливість купити таку вантажівку і покататися. Ну, чому не виконати свою мрію? Та ради Бога, у нас один товариш купив собі погрузчика. Я так поняв, що він дуже мріяв у дитинстві поїздити на тракторі. Він його купив. 2 роки він це біля нього проходив, біля цього погрузчика. Чесно кажу, я його навіть зараз 2 чи 3 бачив на дорозі, просто катався. Ну, от представте собі, я проходив мимо погрузчика, а він чистенький, як, наче, ну, я не знаю. Мало того, у ковш, той ковш, знаєте, такий, що то так ковшом грузить.
у ковші, у цьому ковшу краска не збита. Тобто він нічого не навантажував ніколи. От. Поїде, покатається, потім пойми і постави. Отаких товариш. Ну, він то поїздив десь років два, може три, потім продав його. Ну, накатався. Ну, мрія. Мрію треба виконувати, якщо є. Так що, якщо треба, вон, купили собі машину вантажну. Боже мій, накаталися, потім продасте. Ось я, бачиш, припаркував, і все. І хорошо. Далі. Заборонено там ставити, де виконуються роботи комунальних служб. Тобто, ну, бачите, тут біля смітника поставив машину. Нормальні люди взяли сміттям машину, закопали в смітті. А тут сміттєва машина заїжджала, то взяла, наїхала на того, хто поставив свою машину неправильно. Ну, звісно, комунальники можуть ще отак наказати водія, який припаркувався неправильно. Це, звісно, шутка, я не знаю, де таке можливо, але звісно, це вже дуже жорстоко. От. Обслуговування громадян, торгових точок, підприємств можна, бачите. От. Хозтовари, машина щось привезла. Тобто, машина, яка привозила на смебі, наприклад, да? Стеклопакети, от вони ж вантажівки, ну, їм можна заїжджати. От. Рух у житловій зоні повинен бути і швидкістю 20 км на годину. Не більше. До 20 км на годину. Не більше. От. Що в житловій зоні, що у пішохідній зоні. Дозволено заїзд інвалідів у пішохідну зону. Так, у пішохідній зоні рухатися водіям заборонено, крім інвалідів. Інвалідам дозволяється заїжджати у пішохідну зону, а також людям, які живуть десь в районі цієї пішохідної зони, там або за пішохідною зоною, якщо нема до їхніх будівель другого під'їзду. Колись дуже давно ще був парк Горького наш, ну, ще до того, як його відремонтували. Я пам'ятаю, колись те саме ремонтували дорогу там Динамівську за парком. І перегородили її, ну, зовсім перегородили, викопували там, міняли комунікації та все таке. От. І туди під'їхати ніяк не було. Так ті, хто там ото мешкають, вони їхали через парк Горького. Тому що другого під'їзду там взагалі не було. От. Ні з Новгородської, ні з Бакуліна взагалі під'їхати не можна було. От. І вони їхали через парк Горького. Так що це дозволяється. Так. В'їзд автомобілів, що обслуговують торгові підприємства. Дозволяється, так. Да. Тобто, ну, наприклад, перегородили дорогу, да? От. І якісь кіоскічки, там, лоточки, лотки, там, де тисячки якісь продаються. Машини привозять, машини. Тобто можна? Можна заїжджати. От. Автомобілі, що обслуговують там, які проживають у цій зоні. Так, це є. І на виїзді. При виїзді з таких зон повинні поступитися дорогу пішоходам, які переходять дорогу перед нами, та транспортним засобам на дорозі. Повинні поступитися. Можна ще там показати? Ну, тут, бачите, тут з велосипедом, це більш похоже на екзаменаційну, з екзаменаційного білету. Це більш похоже на просто на пішоходу. Бачите, пішоходу тут житлова. Ну, так ще можна показати. От. Пропускаємо дорогу пішоходам, які перед нами переходять дорогу, а також транспортним засобом, які рухаються по тій дорозі, на яку ми виїжджаємо. І ця тема у нас скінчилася. Так, якщо є питання, чекаю ваші питання по темі. Якщо не так, не те саме. Серйозні, ви не переживайте, що там, господи. Якщо якісь питання виникли, ну чого сидіти, мовчати? Якщо є, спрашуємо. Якщо нема, пишемо, що нема. Все просто. Є, нема, нема. І тиша в ефірі. Ладно, хорошо. Якщо нема, наступна у нас тема. Рух по автомагістралям та дорогам для автомобілів. Також ми вже чіплялися, я вже розповідав
пророк по автомагістралям, пророк за подорогам для автомобілів, це я все вам розповідав, це ви все знаєте. Але все та не все. У нас є ціла тема. От. Я зараз буду розказувати. Підемо з самого початку. Всі сусідні дороги вважаються другорядними. Тому при в'їзді всіх пропускаємо. Коли ми виїжджаємо на дорогу для автомобілів або на автомагістралі, ми повинні всім дати дорогу. От. При виїзді при наявності смуги розгону або смуги гальмування водії зобов'язані ними користуватися. Тобто, дивіться, ми коли рухаємось по автомагістралі і нам треба з неї з'їхати на другу дорогу на якусь, ми повинні скористуватися, я вже розповідав, смугою гальмування. Тобто ви з'їхати на смугу і тільки на смугу, на смузі гальмування натискувати на гальма. Також, якщо ми виїжджаємо на таку дорогу, то також ми повинні використовувати смугу розгону і в кінці смуги плавно вливатися у транспортний поток. Підемо далі. На автомагістралях та дорогах для автомобіля заборонено рух тракторів, самохідних машин та механізмів. Тут понятно, да, тому що швидкість у них маленька. Рух вантажівок, максимум дві смуги, виняток розворотна дорога для автомобілів. Рух вантажівок у крайній лівій смузі заборонений, ось так скажемо. От, мається на увазі вантажівки з максимально дозволеною масою більше 3,5 тонн. От. Їм забороняється виїжджати далі першої, другої смуги, крайню ліву смугу. Виняток тільки на дорогах для автомобілів в місцях, де є місце для розвороту. На дорогах, на автомагістралях таких місць немає. На автомагістралі, щоб розвернутися в зворотному напрямку, ми повинні доїхати до мосту або під мостом проїхати, звернути на праворуч, на міст, через міст проїхати, опять праворуч звернути і виїхати в зворотному напрямку. Ну, або проїхати по мосту, повернути праворуч під міст, проїхати під мостом ще раз праворуч, виїхати на місто з другого боку і виїхати в зворотному напрямку. Тільки так. А от на дорогах для автомобілів є такі місця, де є можливість розвернутися, повернути ліворуч, де може бути пішохідний рух, навіть може бути світлофорне регулювання. Але це все буде обов'язково позначене з дорожніми знаками. Нас заздалегідь попередять про це. Далі пішли. Зупинка поза спеціальними місцями. Заборонена. От, знаки 5.38 та 6.15. 5.38 – це знак, де буковка П, паркінг, або Р, стоянка. А 6.15 – це п'яна йовка. П'яний підйовк, бачите? От. Ну, тут я ще декілька знаків кину туди, де також. Вони будуть присутні при цьому всьому. Тобто, отак зупинятися на автомагістралі не можна. Кстати, на нашій автомагістралі також є місце для стоянки, я вам зараз розкажу. Колись давно, дуже-дуже давно, ще у 80-х роках, у нас, виходить, товариш закінчив школу, ну, відмінно, на золоту медаль. Ну, він дійсно і сам заробив, він дійсно вчився гарно, от. А батько у нього директором заводу, батько йому подати, що він поступив в інститут, батько йому подарив машину, Жигулі шістерку. Стареньку таку, не нову, не нову. І ми вирішили поїхати на море. Зібралися, затарились, хорошо, затарились. Одної водки ящик тільки взяли. От. А їхали в чотирьох. У чотирьох їхали. От. Консерв там набрали. Ми просто в 85-му їздили в році на мотоциклах. От. Просто до Азовського моря. От. А тут прийшли ж на машині, бо все таки на машині ж покруче. Вина взяли 20 літрів. 20 літрів пива взяли. Ми таки нормально затарились. І з вечора водочки бахнули, а водію не давали. А йому хотіли. З утра, коротше, повинні були ще завтра виїхати. Який виїхати? В 3, 7, їлі в 6 тільки повилазили.
По-перше, лягли пізно, засипали пізно. По-друге, єлі всіх порозбудили. Ну, після того діла. І теж ж дурні, ну грузили ж машину, тут же ж, коли грузили. Ну візьміть же ж каністру пива в машину. Ми ж її для цього і брали, щоб з утра машину взяти каністру пива і поїхати по дорозі, щоб було все хорошо. Мені поставили її в багажнику. Давай цього водія, тормозним пиво візьму. Ні, ніфіга. Говорить, тепер терпіть. Я вчора терпів, а тепер ви терпіть. Коротше, їхали, ми їхали, а він зупинив нас тільки аж на швидкість. Там дійсно, я чесно скажу, не знаю. Представте, скоростна автомагістраль. Стоїть остановка радянська. Пліточкою виложено там слава КПС чи щось таке. Не знаю, обично така. З кирпича зроблено. До чого остановка, не поняв я. Я не поняв. З одного боку, з другого боку, дві остановки. Там поле і там поле. Нема нічого житлового. Вообще, навіть в далечині якогось села навіть не видно. Навіщо остановка? Не знаю. От їй Богу, не знаю. Але, ну ми ж за цю остановку зразу і повернули стали. Там місцина така, там місцина для тих, хто зупиняється ненадовго. Це я розповідаю, тому що таке увізді, на всіх автомагістралях таке є. Тобто там що? Там стіл стоїть, ну він бетонний, щоб не вкрали. Такі місця спеціально для того, щоб, ну зараз вже таких нема, а тоді стали для того, щоб можна було примус розпалити, приготувати там або розігріти якусь їду, ну, от, паяльну лампу, там, чи як тоді так, таким чином можна було тільки користуватися, другого нічого не було. От. Воно спеціально так зроблено, щоб затишок був, щоб вітер не задував, стіна від того самого стояла така від поля. Біля остановки спуску вниз туди в поле. Для чого? Тому що там під дорогою тунель був на другу сторону. Підземний пішохідний перехід. Ну, ми туди не ходили, там замініровано було. Там страшне. Там, не дай Бог, вступиш, то потім не обмиєшся. От. А тут, де оце, ну, місце для відпочинку, да? Тут також був спуск, і ті робітники, що робили цю дорогу, вони знайшли там родник. Вони його так закультурили, хорошо, він прямо з-під дороги чому-то він витікав. От, ну, вони красиво зробили і вивели його в поле. Покидали туди оліви оці, насадили. От, ну, там він не глибокий, ставочок такий невеличкий. Не глибокий, але туди вода стікала. От, і з лівої сторони така іва була. Ну, ми під нею спали. От. Ну і ми теж зупинилися, що те саме. Ні, бо потрошку пиво забрали б з собою, поїхав там, а дуже радь захотілося. Почали водку. Цей наш водій подивився на це діло і сам бахнув, каже, що ми нікуди не їдемо. Я теж хочу. Коротше, що саме інтересне, п'яні-п'яні ставили палатку. Пол прибили до землі. А поставили, ну там же дві палки треба так, ну, щоб хтось держав, і потім розтяжки робити. Не змогли. Зверху спали на палатки. Саме дійсно, брали спальні мішки, під голову їх держали, спали без них. Ну, жарко було, хорошо. Коротше, ми до тями тільки прийшли, коли під'їхали гаїшники і спрашують, хлопці, ви тут живі? Ми кажемо, живі. Ну, там, коли далі приїжджаєш, там пост ГАІ стоїть, і, виходить, заправна станція з одного до другого боку. От. І далі поворот праворуч, ліворуч, там є мотель, готель, коротше, стоянка для вантажів, стоянка для легковушок, кафе, столова, там, ну, коротше, воно теж повинно бути, але воно може і построєно там все є. Тільки воно ніколи не робило, тому воно там в випадок і прийшло страшно. Вони кажуть, ви тут живі, ми кажемо, живі, а де водій? Так Бог їх знає, де. А як живі? Та ми кажемо, машина закрита, а ну, в гаїшниках машина ж закрита, а нам кажуть, машина на кнопочку нажав, багажник відкрився, вона все тут. Ну ви хоч живі та живі. А що таке? Та ми їздимо вже четвертий день, а ви все бухаєте і бухаєте. Де ви хоч їхати зібралися? Ми такі, та на море. А який сьогодні день? Понеділок. Як понеділок? У вівторок на роботу в собі. Йо-моє. Давай шукати того водія. Знайшли. Ну, він ти поїхав. Ну все, вже пити вже нічого. Тільки кисле пиво залишилося, ми вилили. От. Треба ж чекати, щоб це щось вийшов. І ми вже пізно ввечері, до вечора нічого не бухав, нічого, та саме вийшов з коми, і ми поїхали додому. Отак з'їздили на море. Це я вам кажу до чого. Якщо щось збираєтесь робити, то робіть це. Не треба приїхали б уже на море, тоді вже відпочиває. А отак в дорозі цього робити не можна. От. І, ну, звісно, і випив, то вже за баранку ні в якому разі сідати не можна.
Кстати, если треба зупинитися, то будь ласка, зупинитися тільки в місцях, де це дозволено. Тобто або стоянка, або місто для відпочинку. Ну, там, де п'яна йолка. Ну, от, ось ці значки. Ось вони, бачите? Отак, ні на узбіччі зупинятися не можна, ні на дорозі так зупинятися також не можна. Заборонено в'їзд у технологічні розриви. Оце технологічні розриви. В'їзд у них заборонено. Я вам розповідав чому. Тому що тут ці технологічні розриви, вони зроблені для того, щоб дорожні служби сюди складали техніку свою. От. Виключення дорозі для автомобіля дозволено, якщо є знаки 526 та 527. От так це може виглядати. Бачите? Дорога для автомобілів. І стоїть такий знак. Місце для розвороту 526. Місце для розвороту 527 – це зона для розвороту. Місце для розвороту. Тобто далі, якщо проїхати, буде місце для розвороту. Ось воно. Перемовить перед знаком. Так, пішли далі. Заборонено також рух заднім ходом по автомагістралі. Ну, це понятно, да, тут нічого не буду казати. Учбова їзда забороняється. Опять ж таки, чому? Тому що, ну, ви ж саме розумієте. Тому що, по-перше, маленька швидкість, а по-друге, учень за рулем на такій скоростній, на швидкісній трасі, це дуже страшне. Рух пішоходів, домашніх тварин, велосипедистів, мопедів забороняється. Та три в самоходних можливих та механізм забороняється. Навчальна їзда також надала для автомобілів. От, рух велосипедів, пішоходів, мопедів також заборонено. Рух живого транспорту заборонено. Забороняється випасати тварин біля таких дорог. От. Так, що у нас ще далі пішло? Рух зі швидкістю нижче 40 км забороняється. Ну, тут бачите, в цих паличках є, що забороняються пішоходи, велосипедисти, тварини, мопеди, трактори. Це все заборонено. Далі. Квиток. Буксування на автомагістралі повинно проходити зі швидкістю від 40 до 50 км на годину. Це у квитках, у замаційних квитках. Іменно чому то від 40 до 50? Не 50, не 40, а іменно від 40 до 50. Ну так зробили, не знаю чому. Ось, отут все чітко показує, що можна, що не можна. Пішоходи переходять лише у спеціальних місцях. Да, дійсно, і на автомагістралі. На автомагістралі дійсно є підземні переходи. Ну, або наземні переходи. Там, де є ці мости, там на деяких містках є і пішохідний перехід, там спеціально для пішоходів зробили по місцям, по тому мосту дорожку таку спеціально зробили для цього все. І ось тут написано, кому що забороняється. Учбова їзда забороняється, велосипеди забороняються, мопеди. Від 40 до 60 км, де будь ласка, якщо відек рухається, де будь ласка. Забороняється рух заднім ходом, розворот у розриви забороняється, рух вантажівок з дозволеною максимальною масою більше 3,5 тонн, далі другої смуги. Тракторам забороняється рухатися, пішоходам забороняється рухати, зупинятися легковим автомобілем забороняється рухатися, якщо машина не їде більше 40 км, забороняється, а також буксування далі першої смуги забороняється. Тут все чутенько намалювали. От так. Ну і якщо аварійна зупинка, прибрати транспорти. Якщо у нас виникла якась ситуація, наприклад, як от бачите, пробили ми колесо, їхати не можемо, ми не можемо. Тому, якщо таке стається, зразу з'їжджайте на узбіччя. Там від цього заборчика, до цієї суцільної смуги, місця хватає, там фура влазить. Так що ми під'їжджаємо туди, якщо це з лівої сторони колеса, то поближче до заборчика, щоб не мішали, якщо там будуть машини їздити, щоб міняти колеса. Якщо це з правої сторони, то наоборот, подальше трошки від заборчика, поближче до цієї лінії, щоб можна було змінити колеса. Якщо вже не вийшло, так сталося, що ми зупинилися прямо на дорозі, то обов'язково включити аварійку, виставити знак аварійної зупинки, а також прибрати. Постарайтеся прибрати машину праворуч, на узбіччя праворуч. Тільки таким чином. Тому що я ж кажу, бо знесуть.
Так, і ця тема також закінчена. Так, ну що, чекаю ваші питання, якщо щось є. В принципі, я ж кажу, щось нового я можу і не дорозказав, розказував вам щось новенького. Все, що, в общем-то, розповідав зараз, по дорозі, ну, може, щось новеньке було, може, і ні. Питань немає. Хорошо, Світлана, спасибо. Там на фото магістраль. Да, нам стоїть учбовий. Ні, стоїть же стоїть, то, щоб показати, що рухатися заборонено. Учбова машина по автомагістралям, а також дорогам для автомобілів, рухатися заборонено. От. Так, хорошо, якщо нема більш питань, давайте наступна у нас темочка. Рух по єдничим дорогам і на крутих спусках. Так. Тут то вже треба буде трошки розказати вам буде особливості руху по єдничих дорогах. Так, ну що, підемо з самого початку. На таких дорогах, де зустрічний роз'їзд утруднений, перевагу того, хто рухається на гору. Понятно, якщо ми рухаємося на гору, винята синьо-червона мигалка. Так, далі пішли. Заборонено на гірських дорогах рух з вимкненим двигуном. Тобто, її називають рух накатом. Деякі думають, що вони так економлять пальне. По-перше, для того, щоб було зрозуміло, що це таке. Це коли водій їде, починає спускатися з гори. Він що робить? Він вимикає передачу на механічних коробках, на механічну коробку розповідаємо. Вимикає передачу і заглушить мотор. Він думає, що він так економить. Ну, по-перше, чому цього робити не можна? По-перше, гідропідсилювач гальмів, він спрацює тільки один раз після того, як ви виключите мотор. Другий раз педаль гальмів буде колякою. Для того, щоб хоч якось знижити швидкість машини, вам треба буде натискати на цю педалюку з усією пролетарською ненавистю. Я не знаю, вчеплюватися в руч чуть ли не зубами, бо вона буде колякою. Це вам я чесно кажу. Без гідропідсилювача вона буде колякою. Оцього робити ні в якому разі не можна. Машина згори буде розганятися дуже швидко. Так по горам не їздять. І по підйомам, спускам так також не їздять. Цього робити ні в якому разі не можна. Це смертельно небезпечно. Далі. Заборонено рух з вимкненим щепленням. Тобто вимкнене щеплення – це коли водій починає рухатися донизу і натискує педаль щеплення до полу. І їде. Все одно, що виключив передачу, що то вижме щеплення. Коли ти називаєш щеплення, він відсоєняє мотор від колес. Тобто він роз'єдняє мотор від колес. І що виходить? Машина, як сумасшедша, починає розганятися, летіти вниз. Тут же в чому випадок? Чому водії всі, да, от, може, ви чули таке, тормозити мотором, двигуном? Що це значить? Це значить, що коли ви кидаєте педаль газу, машина починає якби тормозити. Чому вона тормозить? Я вам розповідаю. Коли ви підходите до машини, ну, вона на рівному стоїть, місці, все, запускаєте мотор. Ну, тільки на стоянку прийшли, завели мотор. Мотор працює? Працює. Але для того, щоб він працював, от, система, ну, або карбюратор, якщо це карбюраторна машина, там моновприск, або тот самий інжектор. Воно дає пального у мотор рівно стільки, щоб мотор, ваш двигун працював з обертами від 0,7 до 1200-1300 обертів у хвилину. Все. Тобто пального рівно стільки, щоб отаки піддержувати, ну, там 900 тисяч обертів в хвилину. Все. Коли ви натискаєте на педаль акселератора, тобто на педаль газу, мотор звиває, да? Тобто ви даєте порцію, хорошу порцію пального, мотор звиває.
И вот представьте, вирухались на гору, розганялися там до 120 кілометрів, гора з'їла там все. Ну, але на горі у вас 80. І потім ви берете і перекриваєте мотору оцю кучу пального, яку ви давали, щоб мотор їхав з швидкістю 80. І пального поступає рівно стільки, щоб тільки підтримувати 1000 оборотів. А у вас було б 4000 оборотів. Що починається? Тоді машина починає рухатися на спуск. І за счет того, що інерція у нас є, так? А мотор-то тільки на 1000 оборотів получав пального. Тобто обороти впали. І вже інерція питається розкручувати мотор. За счет того, що машина рухається, все одно, інерцію ж нікуди не дінеш. Ну, це чисто фізика. І вже питається розкручувати мотор, і все виходить на гірських дорогах, вже розгон не такий великий. Якщо ви натиснути на подаль щеплення до підлоги, машина зразу понесеться, як сумасшедша з гори. Відпускаєш, вона це аж так наче як знижуєш. Це називається гальмування мотором. Так от, у даному випадку ні в якому разі на гірських дорогах цього робити не можна. Тому що, я ж кажу, звісно, воно кажеться, що зекономиш, але не економиш. Щоб було понятно, я колись їхав з маршрутником на маршрутки, сів у кабіну, в газелі. Маршрутка така була. І ми їхали тут по мосту з Ландауському на Салтовку їхали. Я дивлюся, він виключив передачу. Тобто, наступний слайд. Рух з вимкненою передачею. Тобто подальше щеплення на підлогу, до підлоги виключаємо швидкість передачу і відпускаємо подальше щеплення. І вона як дурна летить. І я дивлюся, він виключав передачу і котиться накатом. Це називається рухатися накатом. Рухатися накатом, взагалі по правилам дорожнього руху, заборонено. Я його питаю, а що ти робиш? Я кажу, виключив передачу, да, говорю, а навіщо? Він каже, економлю пальне. Я кажу, хорошо. А в чому економія? Він, ти ж розумієш, так більше розходу, так менше. Я говорю, хорошо, зараз що у нас працює? Ти ж на газ не надаваш? Він каже, ні. Зараз у тебе карбюратор, зараз працює система холостого ходу. Тобто дає маленьку порцію пального, щоб воно тільки не заглох мотор. Хорошо. А якщо ти зараз включиш педаль? Швидкість, четверту там чи п'яту, і відпустиш щеплення, і поставиш так само ноги на підлогу. Яка система карбюратора буде працювати? Він таки задумався, система холостого ходу. Так а в чому, кажу, є економія? Він таки дивлюсь, хопа, включив передачу. Ти знаєш, ти правий. Я говорю, розумієш, коли ти натискуєш на педаль акселератора, то включається головна дозуюча система. Оця головна дозуюча система – це та система, яка робить нам, водіям, розход пального. Великий розход пального. Чим сильніше натискуєш на педаль газу, тим більше пального спалюєш. А якщо ти не тискаєш на педалі, накатом – це коли ми рухаємося або з виключеною передачею, або з натиснутим щепленням. Це накатом. З виключеним мотором – це також накатом. Цього робити не можна. Ну, це по-перше. Чому на гірських дорогах це заборонено? Та й взагалі на підйомах це заборонено. По-перше, ви то повинні знати, що на гірських дорогах дуже розріднене повітря. Тобто кисню дуже мало. Тому гальмівна система, вона дуже сильно нагрівається. Охолодження гальмівної системи, охолодження, не дуже добре проходить, розумієте? За счет того, що розріжене повітря, не дуже добре проходить охолодження. Розумієте, в чому прикол? Діло в тому, що на всіх легкових автомобілях поставлена гальмівна система гідравліки. Чому? Ну, по-перше, гідравліка, вона, вважай, вічна. Вона практично не виходить з ладу. Практично не виходить з ладу. Тобто, єдине, що не любить гальмівна система, це попадання повітря в систему. І от представте собі, по-перше, на таких дорогах, на гірських дорогах, треба по-другому гальмувати.
то Птиовщина, ну, допустим, у нас вот ездите тут у нас по Харькову, там по области, там катаетесь, да, як ми говоримо, ну, особливо в Харкові, як під'їжджаємо, от бачимо світофор, да, в Братиському неподалі тормоза, да, і тормозом вже регулюємо, під'їжджаємо, потихенечку зупиняємося, да. Постоянно на газовому тормозі зупинилися, виключили передачу, там відпустили гальма, не відпустили тормоз, неважно. По гірським дорогам так гальмувати не можна. Понімаєте, чому? Якщо ти спускаєшся з гори, поклав ногу на педалі тормозу гальмів і починаєш потихеньку, ну, натиснув, і держиш одну швидкість, і постійно натиснув. Ви ж розумієте, колодки, вони зажимаючи, які зажимають диски або барабани, вони нагріваються до такої сили, що рідина, тормозна рідина, вона закипає. І якщо вона закипала, в систему попадає повітря, і тоді подає гальмі, ви відпускаєте і подає гальмі, натискуєте, а вона в полтики ляп, все, і гальма пропала. Тому на гірських дорогах виконують переривчасте гальмування. Тобто, дивіться, машина, по-перше, не виключає не швидкість, не виключає передачі, не виключаємо ми, щеплення не виключаємо. Починаємо спускатися з гори, починаємо ще не розганятися. Там було 80, розігналися, там вже дивився 110, 120, до 120 йде. Натискаєш на педаль гальмі доволі таки сильненько. Дивишся, стрілочка знижується до 70, 80, 70, 60, відпускаєш. Все, чекаєш, даєш змогу остити, щоб гальмівна система трохи підостила. Поки вона опять потихеньку розганяється, вона остиває. Потім опять натисли, відпустили. Натисли, можна декілька разів натискувати. Але отак постійно натиснути і держати не можна. Бо перегрієш і все, і закипити. Тобто, ну, дивіться, ось система гальмів. От, будову гальмової системи. Попереду стоять дискові тормоза, це там, де 7 написано, 7, оце 7-8, оце тут дискові тормози. Попереду, ззаду отакі барабані стоять тормози. Неважно. Коли водій натискує на педаль гальмів, то йде рідина на передні колеса і на задні колеса. Тобто, що колодки зажимають або диски, так зажимають диск, і машина знижує швидкість. Але ви ж розумієте, що за счет трення. А якщо трення дуже тесне, то що дуже сильно нагрівається. От. Тому тільки приривчастим натисканням на педаль гальмів. Оце спеціально показав. Оце гідровакуумний підсилювач гальмів. Він такий чорний, це чорний. Він, коли відкриваєш кабіну з лівої сторони по ходу руху, він одразу стоїть під самим, де скло закінчується, лобове, він там одразу стоїть під капотом. До нього причеплено це серебренький, це головний циліндр гальмів. Ну і бачок зверху, там де гальмівна рідина, куди заливається. От. Ну, на малюнку це може виглядати отак. Це його, там отак от два поршні, чому? Тому що за передній контур і задній контур. От. Коли водій натискує на педаль, він штовхує один поршень, цей поршень штовхує другий поршень, і создається давлення. Чим сильніше натискуєш, тим сильніше давлення создаєш в системі. І сильніше затискуються колодками, зажимаються або диски, або барабани. От. Тому прохід стає або сильніше гальмова машина, або слабіше. Все залежить від того, наскільки сильно ти його натискаєш. От. І якщо закипить, тормоза пропадуть. Але, я вам вже казав, не пропадуть. Усі гальма не пропадають. Бачите, я спеціально показав, що тут два контури. Зелений, оцей, синій, зелений і червоний. Два контури. От. І ці два контури, якийсь пропадає один. Один все одно працює. Не бува так, щоб два зразу пропали. Ну, не бува. Ні, у нас, звісно, все може бути, але такого не бува. Отак виглядає попереду дискові тормози. Бачите, оце поршень,
надув малюку на великому, там, де людина рукою відкинула таку железячку, там кругленька така штучка, це поршеньок. Коли ти натискаєш на гальма, цей поршень видвигається, і другою рукою він там держить колодку. І здавлює колодку за счет того, що ну, він зачіплюється до другої колодки, бачите, він зжимає ці колодки. І машина починає гальмувати. Таким чином працюють ці самі гальма. Називають їх супорт. Супорт. Оце, що він рукою держить, це супорт. Ну, і передній робочий тормозний циліндр. Задній, якщо задні колеса зняти барабан гальмівний, то виглядає примірно отак. Дві колодки, ось вони отак, отаким чином зроблені, то пружиночки такі серебристенькі, всіякі. От. Коли натискаєш на гальма, ці колодки так розжимаються і зажимають барабан. Також зверху тут це здорова така пружина, сама здорова, за пружину робочий тормозний циліндр. Там також поршеньки, поршеньки такі самі, як ну, наподобі оцих. Там один два поршеньки, вони в різні боки розширюються просто і все. От. Ці в одну сторону, а там в різні боки просто розширюються і все. І розводять колодки оці. Таким чином вони працюють, я ж кажу. Але якщо ці колодки, вони, якщо навіть і нагріються, то оцей робочий тормозний циліндр, він не закипить так швидко, як оцей. А оцей, він, сам циліндр, він якраз, ну, поршень цього робочого циліндру, він натиска на саму колодку. Колодка, вона у нас, бачите, зразу така маленька, на ній зразу наклепане фіродо, от, яке зупиняє рух цього диску. От. І вона нагрівається, ця колодка нагрівається аж до синього, передає своє тепло цьому поршеньку, поршеньку цьому кругленькому, і рідина, гальмівна рідина закипає. Тоді стається, як кажуть, чудо. Гальма пропадає, машина летить без гальмі. От таким чином тормозні барабани, барабанні тормоза таким чином виглядають. Так, ну це трошки був екскурс в устройство автомобіля, тормозної системи автомобіля. Пішли далі. Буксування на гнучкій щепці заборонено. Бачите, хрестиком біленьким я показав. На гнучка щепка заборонена по гірським дорогам. Жорстка? Будь ласка. Частковим навантаженням? Да, пожалуйста, будь ласка. Але по гірським дорогам заборонена гнучка щепка. Чому? Я відповім чому. Тому що, опять же таки, представте собі дві машини оці, да? Оця машина, яку тягнуть, вони не працює двигун, не працює двигун, не працює двигун, не працює гідровакуумний підсилювач гальмів. Тобто, якщо тут це повинна сидіти людина, яка буде керувати цим гальмом, цій людині треба з усією пролетарською ненавистю давити на педаль гальмів. А це гірська дорога, вона спуск крутий. Понімаєте? Він не вдержить просто машину. І оця машина, яку тягнуть, вона почне обганяти ту машину, яка тягне. Представляєте? А вони на щепці. І що вийде? Що ота машина, яка почне його обганяти, вона розвернеться, отак щепка, отак. Ту пропасть полетить. Тому заборонено. Ні в якому разі не можна тягнути. Та діло в тому, що навіть по рівному, от у місті, допустимо, ну, у нас от в місті, коли катаєшся, да, там хтось тут взаємо позвонив, будь ласка, відбуксуй. Хорошо. Буксуєш людину, або тебе хтось буксує, да? Натискуєш на гальма з усієї сили, щоб вона зупинялася. Вона гад таке, як і не зупиняється. Ну, виходить, ну, хорошо, якщо, допустимо, там муж, пацани, да, хлопці, ну, там сила, як є. А якщо тендітна дівчина? Так що дивіться, і теж прийдеться так, от, таким чином бути. Далі, заборонена люба, будь-яке буксування заборонено в ожеледь. Тобто, заборонено гнучке, жорстке, спеціально опорний пристрій, часткове навантаження, все це заборонено по гірським дорогам в ожеледь. От. Але по обичним дорогам, часткове навантаження, одноопорний пристрій, ось на опорному пристрої. Будь ласка, пожалуйста, можна. Жорстка щепка, да, пожалуйста. Але по гірським дорогам заборонено. Так,
Далі. При руху на гірських дорогах водії вантажних автомобілів та тракторів та автобусів повинні при зупинці на таких дорогах повинні користуватися противідкатними упорами. Оце такі противідкатні упори, це ті, що підкладаються під колеса. Ну, отак ще можна їх показати, щоб було понятно. Да? Так. Оці противідкатні упори. Противідкатні упори. На вантажівках, на автобусах та тракторах вони повинні у них бути, повинні в них бути. Так само, як аптечка, як вогнегасник, так само, як знак аварійної зупинки у нас. А в них, у вантажівок і автобусів, плюс ще противовідкатні упори повинні бути. У них навіть є спеціальні місця для того, щоб їх вони на машині встановили спеціальні місця, щоб були противовідкатні упори. Ось вони, жовтенькі. Це вже штатні місця для противовідкатних упорів. Так, ну, тема наша закінчена. Якщо є питання, я чекаю їх. Я, звісно, стараюся розповісти, як може, більше, щоб ви розуміли. Тому я не тільки, я ж кажу, ми не тільки готуємо вас до іспитів в сервісному центрі, а ще й для того, щоб ви, коли отримуєте водійське посвідчення, щоб ви могли їздити і у вас були якісь знання, крім всього прочого. Так, буксування автомайстраль 40-50, автомобільна дорога так само. За населеним пунктом 90. Поза населених пунктах 90, в місті 50. Всі, я видавно пропустила, да? Тут у нас же була тема швидкість руху. Була. Два. Скільки штук відкатних упорів повинно бути? Два штуки повинні бути. От. Буксування на автомайстралі від 40 і автомобільній дорозі. Дорозі для автомобілів від 40 до 50, на автомобільних дорогах буксировка, це ви за буксировку скажете, буксировка на автомобільних дорогах 50, поза населених пунктів 50, в місті 50, буксування. Це те, що стосується буксування. Це я поняв, про що питання, я прошу пробачення, я зразу не поняв. На якій передачі треба їхати, Ксенія? Ну, тут уже все залежить від автомобіля. Хто-то може їхати на другій, хто-то на третій, хтось на четвертій. Все залежить від автомобіля. Ну, допустимо, якщо в мене, наприклад, Ланос, щоб рухатися на швидкості 40 км, я буду їхати на третій передачі. І все. Так, ще питання, для чого їх міняють? Кого їх міняють? Ксенія, не поняв питання. Для чого їх міняють? Передачу. Хороший вопрос, зараз відповім. Дивіться, перша передача, вона потрібна тільки для того, щоб зрушити машину з місця. Вона, швидкість там хоч до полу, натиску на педаль газу, вона все одно швидко не поїде. Зрушив з місця, трошки розгончику, другу включаєш. Друга передача вже швидкість більша, вже можна їхати 30-35 км. Далі включаєш третю. На третій можна їхати вже 40-45. Потім до 50 робиш розгон, включаєш четверту. На четвертій 60-70 можна їхати спокійно. І вже потім після 70 ти включаєш п'яту, їдеш все остальне. Для того їх треба переключати. Тому що на першій передачі, ну, якщо дуже сильно ненавидити машину, дуже сильно ненавидити мотор, натиснути на педаль газу до полу, ну, розгониш кілометрів до 30, мабуть. Мотор буде так кричати з-під капота, недовго, правда, він потім швидко закінчується, вмира. Ну, розігнати кілометрів до 30-35 може навіть можна. На другій, я знаю точно, можна розігнати до 80, тому мотору хана зразу, то вже ляляємо. Ну, цього ніколи не треба робити. Я ж кажу, перше для того, щоб зрушити з місця. Далі трошки розгончику, друга, трошки розгончику, третя, трошки розгончику, четверта, трошки розгончику,
Ещё надо пятое. Ещё надо. У нас вместе на пятое ездит медиа. Так, если гололед на простой дороге, какой вид буксировки разрешен? Повторите еще раз, пожалуйста. Якщо гололед, ну, наприклад, у нас, да, ну, зараз у нас весна, да, завтра як сипане сніжка, і морозуть, это саме, 10, 12, 15 градусів долбанет. Прибирати сніг нічим. Гроші вже розікрали з навідника. Його укатають хорошо. І ось вам гололед. А якщо треба буксировку? На які? Жорстка зчепка, да. Часткове навантаження, да ради Бога, пожалуйста. Пожалуйста. Можна. Гнучка заборонено. Це однозначно. Ну, я можу вас трошки розчарувати, ребята. Наші автосос, які у нас працюють в Харкові, там у нас 3 або 4 компанії працюють, я точно не пам'ятаю. Вони всі, фактично всі працюють на те, що на платформу затягують машину і везуть уже як перевозка груза, вантажу. Понятно? Так, далі питання. Можна же здати добро тільки на автомат. Якщо планую на автоматі, і краще обучатися на механіки все одно. Значит, ребята, если вы не собираетесь ездить на механике, лучше сразу учитесь на автомат. Выучитесь на автомат, вам выдадут водительские посвящения, где будет написано автомат. Вы уже никогда не сядете на механику. Даже если будет, ну, життєво необхідно, вы на ней не поедете. На механике после автомата вы уже не поедете. Никогда. Понятно? Вы просто не сможете физично этого сделать. А з механіки сядеш на автомат і поїдеш куди хочеш. Ну, тупить трошки будеш поначалу, ну, поїхати можна буде. Я зразу кажу, я не совітую вам вивчатись на механіки, якщо ви не будете на ній їздити. Вона вам не потрібна. Зараз це не важно. І ще років 10 назад я б сказав, лучше на механіку. Бог його знає, що завтра буде. А зараз таке кількість автоматів, ребята, що вивчатись на механіку вже не потрібно. Хто хоче драйва, да. Хто хоче кайф, да, механіка, вперед. Хто буде їздити на автоматі, кому це вже не потрібно, я не советую вам на механіку сідати. Вчіться на тому, на чому будете їздити. Автомат, хай буде автомат. От. Хто не знає, що завтра буде. Ну, так буває, в сім'ї буває, зараз автомат, а завтра чоловіку хороший воєн підігнав, він скинув автомат, продав, купив механіку. Ну, поновіше, покруче. Там, наприклад, ну, був який-небудь там Нісан, да? А він бах скинув, купив собі BMW. Механіку. Опа. І що буде робити? З цими правами. А в правах буде автомат. Ви вчитесь будете на автомат. Тоді, да. А так, якщо будете вчитись на механіку, не буде нічого стати в правах, не буде нічого стати. Тобто ви зможете їздити і на тому, і на тому. А якщо на автоматі, то тільки на автоматі. Так що я ж кажу, якщо ви не збираєтесь їздити на механіки, не треба собі навіть голову ламати. Вчіться на тому, на чому будете їздити. Так. Що ще? Так, тоді продовжимо. Ви ж не проти? У нас же ще одна тема. Ні, якщо є ще питання, я чекаю. Ви знаєте, я завжди чекаю питання. Я відповім. Тут той самий, навіть з автомата на механіку вже не можна. Я вже розповів про це. Так, у нас ще одна манюсінька темка, міжнародний рух. Вона там дуже-дуже манесенька. Я її зараз розповім, і потім буду у вас питати питання, а потім я хочу вам трошки позадавати теж питання. Ось. От. Ну, після самого початку. При перетині кордону України ПДР вимагають реєстраційний документ та транспортний засіб. Тобто, якщо ви тут катаєтеся по довірці, то за кордон ви не вийдете. Тобто, водійське посвідчення і технічний паспорт повинні бути на одне ім'я. Понятно? На одну фамілію. По-другому бути не може. Наші посвідчення, дивіться,
Я специально взял водимый механизм, маты по себе посвящены на право укрывания транспортных засобов ветвидной категории. Наше посвящение и посвящение Евросоюзу. Сильно відрізняється? Почти нічого не відрізняється. Чому? Тому що наші посвідчення у всій Європі котируються аж бігом. Ось у мене є таблиця. Це країни, які підписали Віденську конвенцію від 68-го року. Наша країна в составі Радянського Союзу також підписала цю конвенцію. Ось вона конвенція, Віденська конвенція. Якщо власник пасажир можний, тоді другого. Ні, якщо авто чоловіка, ви не можете виїхати. Хіба що з чоловіком у місті. Самостійно не можете виїхати. Так. Це ті країни, які пройшли конвенцію, Віденську конвенцію. Ще була Женевська конвенція. Ну це про наступний світ. А тут, бачите, в основному це Європа, в основному це Ближній Восток. От. Коротше, я так і не зрозумів. Якщо чесно, я тут чесно не зрозумів. ЦАР, ЮАР, це всі Африка. Але вони пройшли Віденську конвенцію. Ні, є. Пакистан, Польща, Португалія, Корея. Чесно, я не знаю. Сан-Маріно, Сейшели, Сенегал, Сербія, Словакія, Словенія, Таджикистан, Таїланд, Туркменістан, Узбекистан, Україна, Уругвай, Філіппіни. Блін, по всьому світі. США не пройшли Віденську конвенцію. США. Вони в другому Женевській конвенції вони тут є. Ну, не знаю, коротше, ребят. Далі. Що б далі пішли? Номер знак повинен бути з латинськими літерами. Тобто не повинно на номерному знаку бути таких українських букв, як Ї, Ж, Б, Б. От. Тільки латинські літери. Тобто у нас всі номерні знаки, усі ці чотирьохзначні номерні знаки, зараз всі випускаються тільки з латинськими літерами. Тобто оті п'ятизначні, навіть п'ятизначні номери, вони і п'ятизначні, ті, що в повсякденний час випускалися, також були тільки з латинськими літерами. Тобто не було вже давно на номери не ставлять наших українських букв. От. Так. Так що можна рушати за кордон сміливо. Далі, ще які вимоги до номерних знаків? Ну, я вже казав, на номерних знаках повинна бути країна там і так далі. Да? Далі. Отакий розпізнавальний знак країни, реєстрації транспортного засобу. Наклейка UA, бачите? Отут. Зразу хочу казати, якщо будете рушати за кордон, оцю наклейку купіть у нас у Харкові. Вона буде стоїти там, ну, 10, може, 15, 20 гривень. На кордоні, якщо наші прикордонники причепляться і скажуть наклеяти, то ви її будете купляти за 100, 150, 200 рублів на кордоні. Так що, якщо надо, купіть, клеїть не треба. Візьміть її з собою. Скажуть наклеїти, наклеїте. Польські прикордонники їм взагалі наплювати. Їм взагалі наплювати на цю букву, на цю ЮА. На оцей УА. Їм взагалі наплювати. Нашим не наплювати. От. Наші можуть заставити. Заставлять, наклеєчку відрали, приклеїли, проїхали і поїхали далі. І Бог з тим. Да. Так, далі. Транспортні засоби, що знаходяться в міжнародному русі у нас на Україні, понад 2 місяці повинні тимчасово реєструвати в ДАІ. Винятки. Це путівка на відпочинок чи на лікування. В цьому випадку ви повинні предоставити таке запрошення, на татсан. Ну, воно більше похоже на таке. Путівка на відпочинок. Бачите? Запрошення і путівка. Чи на лікування, чи на відпочинок. От. Тоді на кордоні ставлять терміну більше 2 місяців. Там, скільки так треба. На этот самий, якщо людина приїжджає на учобу, тоді вони рано дорожню руку, законодавство України потребує, щоб таку машину ставили на, коротше, як він називається, тимчасову реєстрацію. Скажу чесно, ті, що приїжджають, іностранці до нас, вони не сильно стараються ставити на тимчасову реєстрацію, тому що при тимчасовій реєстрації їм видають наш технічний паспорт, а їхній технічний паспорт вилучають. А потім
потім вони його не знайдуть, цей технічний паспорт, бо він обично загублюється, непонятно де. І якщо йому треба буде вирушати з України, то він цього технічного паспорту вже не знайде в житті ніколи. От. Тому вони знають, як роблять, якщо так приганяють машину. Вони раз у два місяці їздять на кордон, ну, тут же рядом 30 кілометрів і кордон. На кордон їздять, виїжджають до Росії, ну, як до війни як було. Виїхали до Росії, тільки не в'їхали в Росію, поставили, покурили і обратно заїхали. Все, і ще два місяці катайся. Поставили спочатку катайся ще два місяці. О, ну, я показав, що таке, ну, повинно бути. Ну, отак от ставиться дозвільний срок находження 60 днів. Ось срок дії віза. Україна, віза. От таким чином. Так, ну і все. Оце все, що треба знати, було про міжнародний рух. Питання, якщо є по міжнародному руху. Нема питань, да? Отакої. Ну, хорошо. Тоді у мене є до вас питання. Увага на екран. Питання номер один. Ось воно. Так, правильна відповідь один. Да, дозволено. Питання номер два. Отак. Молодці, правильна відповідь 2. Питання номер 3. Ось воно. Молодці, правильна відповідь 5. Хорошо, питання номер 4. Дивимося. 8.
Вот, правильно, ведь три. Хорошо. Питание номер, как это, пять, да? Восемь. Так. Молодцы, правильно ведь один. Так, наступное питание, шестое. Увага на экран. Опа. Правильно, відповідь один. Хорошо. Питання номер сім. Так, хорошо, молодці, правильно відповідь три. Ну, давайте останнє питання по цій темі. Те, що є в мене. Молодці. Правильна відповідь 4. Хорошо. Про Париж, я поняв, ви вже знаєте. Да? Дивлюсь, вивчили так ще полімені так нормально. Хорошо. Ну, я ж не можу так просто. Просто простечки. Да? Питання номер один тепер уже про буксування. Наприклад. Согласен? Увага на екран. Перше питання. Ой-ой-ой-ой, побігло. Питання номер один. Молодці, правильно відповідь 4. Хорошо. Питання номер 2. О.
Так. Так, правильно, ведь номер два. Хорошо, ладно, молодцы. Правильно, ведь номер два. Питание номер три. А ну, давайте оценим. Молодці, правильно відповідь номер два. Хорошо, ще що-небудь. Отаке. Наступне питання. Молодцы. Молодцы. Правильно, відповідь 4. Молодцы. Не збило вас все вище перелічене. Хорошо, питання номер 5. На екран. О. Так, тепер уважно слухаємо сюди. Я знімаю це питання поки. Поки знімаю. Тепер давайте так. По-перше, ну, я цього вам не розказував, якраз вспомнив, що я забув розповісти. Дивіться, якщо буксуються два легкових автомобіля, то пасажири можуть знаходитися як в кабіні одного, так і другого автомобіля. Понятно? Якщо вантажівка буксує легковий автомобіль, то у кабіні знаходяться у того, хто буксує, і у легкового автомобіля. В кузові вантажівки заборонено перевозити людей. Дві вантажівки, одна тягне другу, дозволяється тільки в той, яка тягне, в кабіні той машини, яка тягне. Ні в кузові, ні в кабіні другої, ні в другому автомобілі в кузові не можна перевозити людей. Понятно? Це те, що я забув вам розповісти, я зараз тільки вспомнив. От. А тепер увага, питання. Опа. Так. Молодці. Правильна відповідь 1. Якщо це часткове навантаження, то пасажири можуть знаходитись тільки в машині, яка тягне.
Хоча я вам скажу так, я колись бачив на дорозі, одна машина, знаєте, раніше то їздили такі машинки без кузовів, тільки кабіна і рама. Так одну машину стали на другу, там ото, і вони їздили так. Я колись дивився, вони зупинилися на дорозі, і з тої машини, яку тягнуть, відкрилися двері ну, з сторони узбіччя, вилізло вітіля чудо, злахмачене, пішло в кущики, сходило, сіло за кермо, той, хто їхав за кермо, заліз туди обратно відпочивати, і вони поїхали далі. Хоча цього робити, от цього якраз робити не можна. Заборонено. Питання номер 6, давайте останнє. Так, хтось на останньому питанні рішив не заморачуватися. Ладно, правильна відповідь, відповідь один. Молодці. Чесно скажу, молодці. Ну, думаю, що ожидаємо, молодці. От, бачу, що тренуєтесь, бачу, що рішаєте питання, молодці. Це дуже добре. Ну що, якщо питання є до мене, будь ласка, чекаємо. Можна повернутися до третього питання про буксування. Це там, де з несправною гормональною системою на жорсткому щепленні, чи яку? Ага. Господи, зараз попробуй знайти їх. Ага, знайшов. Так, знайшов. От. Оце. Да. Ну, і в чому питання? Якщо рульова не діє, то тільки на часткове навантаження. А як по-другому? Ну, представте собі. От, ви сідаєте за кермом цього машини, крутите руля, а колеса не крутяться. Представте, що ви її почепите на жорстку щепку. Один. Чому два? Один. Тут правильна відповідь один. Так, давайте дивлюся. Це було третє, да? Так. Стоп. Ні, тут, значить, я оговорився. Правильна відповідь тут один. Один, не два, один. А, я дивився, багатенько, чи неправильно зробили помилку. Ух ти, йо-моє. Дуже багатенько. І я теж те саме. Відволік. Ні, ребята, правильна відповідь один. Я прошу пробачення. Там правильна відповідь один. Якщо рульова не діє, то тільки часткове навантаження. Ви пойміть, жорстка щепка, це я раніше вправо в дружню руку стояло таке. Якщо є спеціальна жорстка щепка, яка дає змогу автомобіль, який буксується, щоб він поверталися колеса таким чином, що вони. Коротше, я бачив таку щепку спеціальну. Вона, якщо не працює, ну там, виходить, якщо не працює рульовий механізм, то ну, це для вантажних автомобілів, то там знімалася рульова тяга і чіплялася до цього обладнання, поняли? До цієї жорсткої щепки чіплялася тяга. І коли перша машина, яка тягне, повертала, то у другої поверталися колеса.
порядке. Ну, це спеціально, я таких не бачив зараз вообще ніде. От. І по-моєму, справа дорожнього руху це прибрали. Тому що їх фактично нема. От. Тому зараз тільки та саме, лише методом часткового навантаження. Тут правильна відповідь один. Я не знаю, що я сказав два, але правильна відповідь один. Молодці, що замітили. Молодці, кстати. Бачите, а я теж читав, прочитав вже питання, і думаю, немає, тут раніше було, то, ну, у відповіді навіть було, якщо на жорсткому та щепленні, на спеціальному жорсткому щепленні, яке дає змогу там тролівалі руху автомобіля по траєкторії того, який буксує. От. Ну і видати на цьому самому сказав неправильно. Так що молодці, що побачили, правильна відповідь там дійсно один. Один, не два. Отак. На жорсткому щепленні можна буксувати тільки автомобіль, якщо він, у нього не працює гальмівна система. Гальмівна система не працює. Тоді на жорсткому щепленні. Опять ж таки, на жорсткому щепленні водій повинен знаходитись за кермом. А якщо жорстке щеплення, спеціальне обладнання жорсткого щеплення, спеціальне, там водій може і не сидіти. Я ж кажу, там рольова тяга чіпляється до цього обладнання, і коли той повертається колеса. Йому там водієві нічого робити, бо рольова не працює. От. Тому лише методом часткового навантаження. І в цьому випадку водій не може сидіти за кермом того, кого почепили на опорний пристрій. Поняли? Ну, молодці, чесно сказати, молодці, що це саме. Отак і треба, щоб бути уважним. Бачите, я сам вас вчив уважності, а сам, бачите, ну так теж було. Оказується, я теж людина. І теж можу десь щось своє там намічтати. Молодці, ще питання, якщо є, може десь ще десь щось забочили сьогодні. Сьогодні взагалі день важкуватий. Сьогодні я скажу чисто, виїхав, такі пробки в місті, сумасшедші. Я не знаю, я до Гаїни не проїхав по Вірінського сюди, від 15-ї лікарні, сюди не змог проїхати, там така пробка стала, мені прийшлося розвертатися, їхати по Московському проспекту. Там теж не мало, а де такого лиха не було. Сумасшедше, везде пробки страшнючі сьогодні. Машин греться скільки. Так, ладно, якщо питань більше немає до мене, тоді... Пишу домашнє завдання, що я тут зібрався. Ну, як вже п'ємо, да? Домашнє завдання. Так, прочитати. Пункт номер. Пункт номер 26, 27, 28, 29. Да. 26, 27. 28, 29. Правильно? Правильно. Вот. Вот. Как? Вот таким чином. Оце ваше домашнє завдання. Так, закріпляємо. Секунду. А ви практику проведете? Ні, так в цій автошколі я практику не преподаю. У нас в цій автошколі є свої майстри. Я практику частим образом преподаю. От. В принципі, ну, преподаю, теж преподаю. Ну, у мене руки тільки ж вечір. Днем же ще з утра ж можеш теж чим займатися. Це ж, якщо нічого не робити, можеш з лузу з'їхати. От. І сьогодні дуже багато. Я не знаю чому, але дуже багато народу в місті було страшне. Так, ребят, ну що, якщо питань більше нема, то на сьогодні вже все. Будемо прощатися, як кажуть. Всім доброго, гарного, тихого вечора, такої ж тихої ночі. Спокійно, гарна ночі. Завтра гарного дня. Всіх чекаю 18:30 до мене. До побачення на добраніч. До завтра.